Молодець. А я тим часом продовжую натискати. Семикласник Кирило робить штучну вентиляцію легень. За легендою, постраждалий, замість якого манекен захлинувся у водоймі. Хлопець каже, мріє стати рятувальником, тож намагається запам'ятати все до дрібниць. Я дізнався сьогодні нового про апарат штучної вентиляції. Потрібно трубкою острим кінцем, кінцем до носу прикласти і тримати її. Відтепер в цьому ліцеї, селищі Баришівка, на Київщині діятиме клас безпеки. Тут школярі навчатимуться, як діяти в умовах надзвичайних ситуаціях. Зокрема, просто зараз фахівець ДСНС показує, що робити, коли побачили міну. Наголошує, це дуже важливо в умовах війни. Снаряд, що не здетонував, може лежати у полі, і в лісі, і у дворі. Що якщо бачимо, ні в якому разі не торкаємося, не кидаємо камнів його, там, чи палкою потрогати, не можна. Іван – переселенець із Запорізької області. Жив в окупації 7 місяців. Утім, лише сьогодні на уроці дізнався, що поблизу з вибухонебезпечним предметом навіть телефоном не можна користуватись. І якщо там бачиш снаряд якийсь, треба відходити назад, а потім вже дзвонити там 101 чи 102. Протягом уроку діти тренувалися накладати один одному жгути, а ще зблизька побачили рятувальну машину та приміряли костюми пожежників. Щасливі, приємні. Я дізналася, як потрібно вогнегасником гасити. Там ми віднімаємо красну штуку, потім металеву, направляємо всю трубочку і гасно нажимаємо. Директорка ліцею каже, аби створити в навчальному закладі клас безпеки, в одному із кабінетів зробили ремонт. Допомагали і діти, і батьки. Працювали діти в минулому році над проєктом і виграли грант, де на 15 тисяч були закуплені турнікети. Що таке клас безпеки? Це поєднання всіх напрямків безпекового простору дітей. Це розглядалось питання і пожежної безпеки, і правил дорожнього руху, і протимінна діяльність, яка на сьогоднішній день актуальна, як ніколи. Посадовці наголошують, класи безпеки зараз з'являються у навчальних закладах по всій країні. Лише у Броварському районі Київщини їх 6. А рятувальники кажуть, починати пояснювати дітям основні правила безпеки треба вже з 3 років. Валерія Глущенко, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».